У банках побачили ознаки стабілізації ситуації в Україні. Тож обмеження по зняттю коштів з карток поступово зменшують. Ситуація на банківському ринку вже стабілізувалась, практично стабілізувалась. Тому обмеження по зняттю іменно денежних средств в касі у нас немає. Тобто в касі можна зняти будь-яку суму средств личних. Ограничения есть на снятие в банкомате, это 1500 гривен в сутки. И ограничения есть на снятие кредитных средств 800 гривен. И есть ограничения по снятию депозитных вкладов, но это в связи с постановой 104 27 февраля. Там есть ограничения 15 тысяч гривен в день в эквиваленте, то есть на валютные вклады. Это не касается гривневых вкладов. Также есть ограничения, пока есть ограничения на продажу валюты. То есть это 1000 долларов в сутки одному человеку. Без обмежень можна розраховуватися власними коштами через термінали в магазинах, кажуть фінансисти. До того ж, в банку відновлюють депозитні відсотки для тих, хто раніше забрав кошти. Ми відновлюємо ці депозити і повертаємо проценти, які були втрачені людям, які забрали в своє час ці депозити. Тобто и второе, то, что не нужно опасаться финансового рынка. У нас прекрасный, сильный Национальный банк Украины. Он не поддался ни на какие провокации в свете того, что происходит. И гривну, все-таки, видите, получилось стабилизировать. Згодом в банку планують повністю відмовитися від обмежень, введених через ажіотаж. Ситуація може змінюватися щодня, тож банкіри радять дізнаватися про нововведення на офіційному сайті. Катерина Севастьянова, Дмитро Коробков та Дмитро Бондаренко. Новини телекомпанія «Луч».